читати сьогодні есе, яке називається «Черничний вирок». Воно так само є частиною спекулятивного письма. Тож почну. «Черничний вирок». Зав'язує розмови, поки не зав'язався вузлик. Кричав зелений рідкий напис білборда через дорогу. Оформлення цієї реклами від мобільного оператора виглядало підходно, наче замовляли її у фірми конкурента. Та хто я такий, щоб судити ефективність такої реклами? Однак чоловік, що стояв поруч, оцінив старання оператора, дивився на текст і щемко плакав. Недоречні слова просто таки роз'яснювали 44-річного Гербі. Бачите, у Гербі вчора якраз зав'язався такий вузлик. Чи й передостанній? У цьому світі кількість вузликів на шиї еквівалентна твоїй провині перед суспільством. Виявляються вони безповторно, безповоротно і поза межами людського розуміння. А втім, вирішують все. Чи доживеш ти до пенсії, чи візьмуть тебе на роботу, та й зрештою, чи варто мати з тобою справу. Шостий шот був зайвим, вичули нікуди Гербі. Він не був людиною затішних рефлексій, проте підсумувати вчорашній корпоратив якось треба було. Гербі не знав, як пояснити дружині Присцилі новий вузлик. Щоразу, коли вона знаходить такий, у сім'ї вважає день трауру. Починається перевірка заповітів, перерахунок ціни місця на кладовищі. А минулого разу дружина оновила репертуар з завиванням на зразок. Тато казав мені, що у хлопців з Детройту вузлики закінчуються першими. Чому я не слухала? Гербі не назвеш людиною глибоких роздумів. За ранок він нашкрябав пояснення на одне речення. Люба, я трішки випивши, попросив Тревіса, того смішного слюсаря, який у нас працює, спробувати розпиляти моє намисто з вузликами. Щоб пожити ще трохи. Розумієте, тут кожен отримує таке намисто при народженні, а вузлики – це вже кровні напрацювання людини. От у Гербі й назбиралося. Десь на 7-й рік життя Гербі доріс до того періоду, коли ця частинка нього у вигляді залізного ланцюга на шиї почала його цікавити. А завдяки суміші вільного часу, гнучкості висячого тіла та надмірній допитливості, він все ж зміг роздивитись викорбований на внутрішній стороні намиста напис. Там писало «Топ-добробут», Феміда Груп. Ось хто так турбувався про стильні аксесуари для людства. За місяць після цього Гербі повернувся зі школи зі здобутками. Украденою в однокласника наклейкою машинки, яка світилась вночі, і вузликом на намисті. Такі вузлики до цього він бачив лише в дорослих. Того вечора мама довго плакала, а потім вимовила: «Настав час розповісти тобі». Гербі надзвичайно страшився таких відкривань, адже минулого разу, після цієї фрази, він дізнався, що зуби з-під подушки потрапляли в смітник, а не в земне царство. Якщо збереш повне намисто цих вузликів, то вони тебе заберуть від нас. А як ці вузлики отримати? Обманювати когось, через жорстокість, заздрість. Якщо харчуватися не так, як мама каже, і постіль не міняти. А насправді за ще тисячі речей, про які ми не підозрюємо, але вже боїмося. За кілька років Гербі на прикладі власного батька наочно побачив, що мати не збрехала. Фулхаус таких вузликів забирає людину. Кілька стопекельних хвилин він споглядав, як його батько корчився на землі, чепившись руками в намисто, яке зжимало його шию. Обтяжений думками про те, яким коротким є проміжок між першим і останнім вузликом, Гербі не помітив, як за кілька метрів від нього, біля продуктового магазину, два службовці у темно-коричневій спецформі затримали маленьку крикливу дівчинку. Лайка і погрози, які лунали з боку групи, ідеально підходили під образ службовців, але голос, що лунав, був явно дитячий. Вона ще нічого не знає про намисто, якщо дозволяє собі таку поведінку, подумав Гербі. І вже за мить він побачив обтяжене десятками вузлів намисто на дівчинці. Службовців вона, напевно, вже знає на ім'я. «Добрий день», – кивнув довший зі службовців. Між неприємностями з дружиною і неприємностями зі службовцями вибір був очевидний. «Добрий день», – докинув Гербі і подумки запитав себе, чи спроможний він на ще більш лицемірний і законослухняний тон, ніж оце щойно видав. «Нам потрібний свідок у справі цієї маленької шахрайки. Схоже, ви все бачили. Можете підтвердити звинувачення в неоплаченому поїданні чорниці на 216 грамів з збитком у 0,97 долари?»
2078 року. Блик. Для повного щастя чоловіку не вистачало лише свідчити проти дитини, коли така ж чекає на нього вдома. А дівчинка виглядала геть маленькою, років на 11, втягнена в сукню, певно, теж крадену, що колись була помаранчевою, як морква, а тепер була у фіолетових плям від ягоди. Правопорушниця мала вигляд втомленої нудними співрозмовниками дитини, а тепер на 216 грамів та $0,72 збитків щасливішою. Усе грало не на її користь. То для чого їм свідок? Якщо не сукня, то фіолетовий, як після годинного купання в морі губи, свідчили про її злочин. Що службовці хотіли одразу і на нього щось нарити. Зустрілись вони такі подібні, такі різні, 44-річний і 11-річний. Фіолетовий після вчорашнього нічного злочину і фіолетовий після сьогоднішнього. З однаковою кількістю вузлів і однаковим нерозумінням своєї провини. Вважаючи себе заручником системи, перше за свідоме життя вершить правосуддя Гербі, а не над ним. Тим над ким? Дівчиною, у якої життя за свідоцтвом лише починається, а за намистом вже добігає кінця. А поміж суддів Гербі, який передостанній вузлик пропив з корпоративним слюсарем. І Гербі обрав. Так, готовий дати показання проти правопорушниці. Украла чорницю, ще й яблука, бо думала, що ніхто не бачить. Гербі раптово впав на коліна і попив руками горло. Він задихався з останніх сил, намагаючись зірвати намисто. Тодійка дивилась на нього втомлено, наче, борючись за життя, він марнує її час. І Гербі стало так соромно за це. Він перестав чинити опір. Тепер же дівчинка посміхалася йому. Чи то вже він, 11-річний, посміхається своєму батьку, який корчиться на кухні у спробах спіймати повітря. Останній вузлик наздогнав його посмертно. Напрочуд ясній думці. За 44 роки він так нічого не втямив про систему. Перепрошую, якщо я там заїкалась. Я хотіла сказати dark, але прикольно. Дуже дякую. Дуже дякую. Добре, і Тарас? Так, я трішки розкажу текст, який я хочу зачитати. Це уривок з оповідання, яке я вже пишу насправді дуже довго. Це оповідання – це такий мій імпровізований переклад і розмови з румунським філософом Емілем Чараном. Ось так. Цей уривок називається «Теревені вені». Перший говорить Еміль. Публікація книги перев'язана тими ж турботами, що й одруження з похороном. Тарас відповідає. Видати книгу, наче в 21-ше повернутися до підліткової мастурбації, вже близький до оргазму, та все не про те. І плануєш продавати відеозаписи милої девіації на OnlyFans, а з клієнтури – база, претензії, вимоги, безгрошів'я, така собі невгамовна бабуся. З Польщі приїхала. У незмінній сумі доданків поет голодний, осінь, мов нашестя нежиті в носі і холодних шоколадок для вечорів сам на сам, а далі не віть, що буде. Еміль продовжує. За окулярними спостереженнями Луї де Бройля, а окуляри він не носив, блищати кмітливістю повноцінно рівне здійсненню наукових відкриттів, бо під кмітливістю хлопчик Луї дослідницьким способом науявляв собі вміння раптом прокласти рейки над несподіванкою цеглин. А йому Тарас. Оці от вуличні хулігани-розумники, послідовники кініків, плюнути на плюшевого президента їм хряку бракне і повидло з коротесеньких, спійманих у молоті часу приказок, приповідок 2022 року пропасного, ніяк не витриш із їхніх по-сільпошному обмаслених губ. Як то казали наші Захари Беркути, а, хуй з вами. І з нами теж, поколінням любителів Крейзі Фрогу. Еміль знову. Тільки на мені провібрують сповіщенням про зустріч, руки в ногах і бажання племінного аборигена перевтілитися в ескімоса-вигнанця. Щойно я розтуляю рот, словесні скульптури набили його своїм камінням і потроху трощать каміння моїми зубами, звідти сипле описаним чимось, і співрозмовниця підхоплює мою тираду. Будь-ма люди втрачають чутливість до спілкування, і бізнес правильно прочитують своїх знайомих, як бренд і соцмереж, аватарку, який достоту личить ніяково посміхнутися, бо ставлення і приховані оцінки наперед визначені маркою статусу. Я просто Ctrl+V дорівнює мораліте.
І, врешті-решт, Тарас. Я пропоную подати електронну петицію до міжнародного обліку професій щодо оцифрування, тобто легалізації посади комунікатора. Або ж, як відповідав сільським алкоголікам мій покійний дідусь, а в нього у 2005-х був джип, заплати мені гроші, щоб я з тобою говорив. Все. Так, будь ласка, дуже, дуже просимо. Так. Тільки один технічний момент. Я його зараз увімкну, тому що мій телефон дихає на ладан, як то кажуть в народі. Через це я зникав сьогодні. У мене вірш, там згаданий один із законів фізики. От я хотів поєднати філософію, лірику і якусь наукову складову. І от вийшло щось на кшталт ось такого. І не загубімося в цьому літі. Алеї прощань смиренням повиті, проспекти спустошень і переїздів, провулки пропаж і чужих під'їздів. Квартал не пасажир у вікно споглядає, а там за вікном, крім полів безкраїх, він бачить оптичні. Вадиме, ви пропадаєте десь Він бачить- кожні 20 секунд. Перепрошую. Ага. Від того і погляд в нього незвичний. Усе зрозумів і важливе вивчив. Що близько до колій зникає швидко. Обличчя людей у порині не видно. Хіба що секунди, в які не вдається розгледіти в погляді відгул серця. А те, що далеко, пливе мов катер, і часу достатньо, щоб розпізнати. Неспішно, як хмари, плавно, як хвилі, і вітер між цими шарами лине. Зупинка кінцева уже невдовзі. Зійде на перон у запах околиць, окраїни міста, начебто червні. Він знає, ця подорож недаремна. Узбіччя любові й шляхи зневіри, балкони сміливостей, усміх щирий, сади обережності, стіни вокзальні, обвіяні ніжністю та печаллю. Він все це не раз і не сотні бачив, асфальт від німих сновидінь гарячий, і західнє сонце освітить дорогу, а завтра планується дуже довгим. Дякую за увагу. Дякую.